Цих 100 днів, які минули, були саме тими, які визначали організаційні структури наших територіальних громад. Потрібно було вносити зміни до статутних документів різних установ, потрібно було приймати рішення щодо виготовлення інших документальних матеріалів, які би дали змогу працювати. Як в медицині, як в освіті, як в культурі і в інших напрямках. Хотілося б приємно сказати, що вже ряд громад розпочали роботу по набранню повноважень з питання реєстрації. Зокрема, Глибоцька, я знаю, що цю роботу і Сокирянська, і інші громади вже працюють в цьому напрямку. Можу сказати, що вже перші платежі з послуг реєстрації речового майна почали надходити об'єднаним територіальним громадам. Приємно наголосити на тому, що в нас, на щастя, немає ніяких таких суперечностей в напрямку культури, освіти. Заклади функціонують у тому самому статусі, що функціонували, просто ще з додатковим пильним оком територіальної громади. Була у нас проблема на початку формування бюджету з харчуванням. Цю проблему кожен з колег намагався вирішити індивідуально, але наразі ці проблеми вирішені. І в окремих моментах я хочу сказати, що вирішені краще, ніж цим вдалося здійснити районам. Тому що ресурсу у громаді було більше, і кожен з цих громад підходив по-своєму до виконання цієї проблематики. Є ряд моментів, над яким працюємо. Найближчим часом об'єднані громади намагатимуться перебрати функції архітектурно-будівельного контролю. Зокрема, 50 громад на території України ці функції вже перебрали до себе. Це один з тих моментів, які намагатимуться збільшити дохідну частину наших бюджетів. Саме сьогодні ми вирішили зустрітися і затвердити такий символічний документ, який буде називатися «Створення агенції розвитку об'єднаних територіальних громад». Тобто ми почали думати не тільки над тими ресурсами, які ми маємо, а почали думати над тим, як залучити додаткові ресурси на виконання своїх завдань. Кожен самотужки важко писати проекти, особливо транскордонні, особливо європейського напрямку. Тому голови об'єднаних територіальних громад дійшли, що потрібна агенція або спеціалізована асоціація, яка розроблятиме ці проекти для нас. Ми безпосередньо візьмемо на себе зобов'язання утримання цієї структури, і ця структура функціонуватиме за погодженням з представниками обласної влади саме у приміщеннях приміщенні обласної ради, обласної державної адміністрації. Згодилася працювати і очолити виконавчим директором цієї асоціації Неля Борисівна Малько. Тому наразі йде підготовка всіх документів для функціонування цієї структури.